24 березня я відправилась в подорож до міста Дубровнік, що в Хорватії. Моя дорога тривала дуже довго, приблизно 16 годин, автобусом з міста Rijeka з пересадкою в Загребі, але воно того було варте, повірте мені. Але перш ніж гуляти по Дубровніку, я заселилася в апартаменти, які забронювала собі на 3 дні на сайті Booking. Я вже заселилася в свої апартаменти. Тут в мене маленький коридорчик. Зразу тут іде кухня. Кухня вміщала в собі 2 стільці, 1 стіл, також був міні-холодильник, весь потрібний посуд, включаючи тарілки, сковорідки, каструлі, просто все, що потрібно. Обожнюю, коли власники залишають всі потрібні речі для своїх відвідувачів. Так виглядала моя ванна кімната. Також були такі лосьйони для тіла, шампуні, гелі для душу, дуже-дуже смачно пахли. Душ був дуже прикольний, який навіть мав в собі циркулярний душ. Звичайно, також були такі білі чистенькі рушнички, а ще власник залишив купу різних потрібних речей для своїх відвідувачів. Це дуже мило. Ось так виглядала моя кімната з величезним ліжком, просто неймовірно м'яким. Я прям в захваті була від нього, вставати не хотіла. Було ще диванчик, телевізор, кондиціонер, праска. Коротше, все, що потрібно, різне приладдя. Але найголовніше, просто подивіться на цей вигляд з вікна. Це просто щось неймовірне. Відпочивши від важкої дороги, я зустрілася зі своєю подругою, яка приїхала в Дубровнік на місяць, ну і я до неї, і ми пішли гуляти по Дубровніку. Все, я мовчу і просто насолоджуйтесь цими прекрасними краєвидами. Где-то общага и где-то выезд какая-то земля. Вночі вже більшість ресторанів та кафе були закриті, і ми з Мар'яною Ресторан з вином. Якщо є хот-доги на заправці. Найкраще вночі. Вночі, коли нема дома що їсти. Боже. Ну і поки ми їли, ми ще й бачили гонитву поліції за мотоциклістом. Це була дуже цікава гонитва, на жаль, я не змогла її зняти, але емоції були цікаві дуже. Хотіла попити просто водички, а тут какой-то форсаж 12 начався просто. Воу. Коля називається. Нагулялися. Йдемо домой. Телепаемся. Зняла пальму і пішла додому вже спати. Відпочинок відпочинком, але працювати все одно треба. Так що зранку я попрацювала трішки і побігла знову гуляти по Дубровніку з Мар'яною. Ми йдемо знову в старе місто. Любувати красою Дубровніка. Пальми, їмо морозиво.
автобус коштує євро 99 центів. В Тісаку, це ось такі маленькі малюнки, там буде коштувати трошки дешевше. На годину коштує, наприклад, євро 30. Це на 1 годину. 1 євро 30 центів. І ввечері ми поїхали зустрічати захід сонця. Мені здається, це поки що був мій найкращий захід сонця в житті. В такі моменти не хочеться нічого казати, просто хочеться запам'ятати цей момент життя. Ну і далі ми пішли до Мар'яни в гуртожиток. До речі, Мар'яна приїхала в Дубровнік на цілий місяць завдяки університету по програмі ЦЕПУС як інтершіп, і проживає вона тут цілий місяць як студентка. І ви просто тільки погляньте на цей гуртожиток. Чесно, я б не сказала, що це гуртожиток. На жаль, на момент виходу цього відео Мар'яна вже повернулася до себе в Словаччину, але я дуже рада, що вона знайшла можливість і приїхала до мене в Хорватію на цілий місяць. Я вже виселилась зі своїх апартаментів, до речі, вони десь там з видом на море, і йду знову до Мар'яни. Апартаменти мені дуже сподобались, просто одні з найкращих, де я бувала. Мені дуже сподобалось. Я зараз йшла по сходинках, тому я трошки запихалася, так розмовляю. Тут гориста місцевість і без сходинок просто ніяк. Ще мені дуже подобається, що ці власники дозволили мені залишити до вечора мій чемоданчик, валізочку, щоб я не носилася по цих сходинках. І ці апартаменти знаходяться недалеко від автобусної станції. Ну, зараз іду до Мар'яни. До речі, я стою на тому самому місці, де знімали серіал «Гра престолів». Я цей серіал не дивилась, але тут дуже гарно. Бачите, тобі чиніли, дивіться, яка малесенька страшна рибка, боже, вона страшна. Березень місяць. Просто березень місяць. Enjoy Croatia. На таксі ми доїхали до ресторану, щоб трошки поїсти і потім подивитися на захід сонця перед тим, як я вже поїду до себе